компанія була створена у 1996 році. Президентом організації протягом майже 20 років була викладач Київської середньої спеціалізованої музичної школи імені Лисенка Тетяна Сніжна, яка наразі є почесним президентом АЕСО України. Цього року організація очолює доктор педагогічних наук, доцент кафедри оркестрового та інструментального виконавства Національного педагогічного університету імені Драгоманова Катерина Завалка, віце-президент ЕСТА України, викладач Київської дитячої школи мистецтв імені Віці Наталія Ковтюкова. На сцену запрошую Дораш Маргариту, ученицю Шоскінської дитячої школи мистецтв, викладач Скега Любов Миколаївна, концертмейстер Тарасенка Тетяна Іванівна. Веселу пісня.